розлучив тебе народами, що, мов ливи, в пустині рикали, прагнучи твоєї крові. Послав на тебе тьму таку, що в ній брати братів не впізнавали рідних. І в тьмі з'явився хтось непоборимий, якийсь дух часу, що вела ворожо смерть Україні. Та знялася високо Богданова правиця, і народи розбіглись, немов шакали ниці. Брати братів пізнали і з'єднались. І дух сказав: ти переміг, Богдане, тепер твоя земля обітована. І вже Богдан пройшов по тій землі від краю до краю. Святозгоди між ним і духом гучно відбулось в Золотоверхім місті. Але раптом дух зрадив. І знову тьма, і жах, і розбрат, і знов настав єгипетський полон. Та не в чужій землі, а в нашій, власній. А далі розлилось Червоне море і розділило по половині. І знов злилось докупи і затопило. Кого? Ой, леле, новий фараон пройшов живий через Червоне море. Але їздець і кінь пропав навік. Співай, радій, ненависно чужинко, бий в бубни. Кінь їздець в Червонім морі згинув. Тобі остався спадок на покраси, бо зносиш ти Україні клейноди, святкуючи над нею перемогу. Такий для нас був вихід із Єгипту, немов потоп. Заграло і вщухло Червоне море, висохла і осталась безрадісна пустиня після нього. І став по ній блукати новий Ізраїль, по тій своїй землі обітованій. І доки рідний край Єгипту